Компанія Google зайняла першу позицію у глобальному рейтингу найбільш привабливих роботодавців 2010 року. Дані соціологічних опитувань свідчать, отримати місце саме в тій корпорації мріють чи не 40% випускників європейських вишів. Майже всі студенти, які навчаються у технічних університетах, мріють працювати в Google. Причому більш за все їх цікавить не рівень заробітної плати, а можливість брати участь у розробці технологічних новинок. За підсумками минулого року, прибутки Google зросли на 54%. Компанія, яка нині володіє найпопулярнішою пошуковою системою в інтернеті, заробила 6,5 мільярдів доларів. Аналітики прогнозують, у 2010-му дохід компанії може збільшитися ще принаймні на 30%. Цього року Google вирішила зробити акцент на діяльності інтернету. Усі проекти нових розробок готуватимуть саме для всесвітньої мережі. А це зараз найприбутковіший сектор ринку IT-технологій. тож прибутки компанії точно зростатимуть. Керівництво Google офіційно пообіцяло в найближчому майбутньому зробити інтернет більш мобільним. Компанія почне розробляти спеціалізовані пристрої для цього. Як заявили в корпорації, такі гаджети зможуть угадувати бажання користувачів, оскільки матимуть велику кількість датчиків і сенсорів.